Всесвітньо відомий американський рок-гурт «Катлі» з концертним туром відвідає 11 міст України. Одне із них – Тернопіль. Організатори концерту – молодіжна команда лідерів, яка пропагує у світі загальнохристиянські цінності та здоровий спосіб життя. В обласному центрі вони проведуть благодійний концерт. Детальніше – Алла Бобрик. Молодіжна команда лідерів «Пульс» працює із молоддю, організовуючи навчальні зустрічі та музичні концерти. Мета дійства – надихнути молоде покоління жити і вірити у своє майбутнє. Ми очікуємо на грандіозне шоу, ми очікуємо на велику сцену, великі екрани. Це 30 тонн обладнання, це насправді дуже гарний захід для Тернополя. Коротко про сам гурт «Катлес». Гурт «Катлес» був започаткований в 1999 році, саме в місті Портланд, Сполучені Штати Америки. Набув він широкої популярності значно пізніше. Хочу сказати, що хлопці доволі популярні. Вони мають вже більше 3 мільйонів проданих альбомів. Молодь – найбільш прогресивна частина населення, і в той же час вона найбільше піддається впливу. Не завжди цей вплив має позитивні наслідки. Унікальність руху «Пульс» полягає в тому, що його учасники намагаються пропагувати загальнохристиянські цінності та здоровий спосіб життя зрозумілою для молодих людей мовою. І ми віримо в те, що воно дасть такий хороший пульс або правильний пульс, дасть правильний імпульс в наше місто, в молодь, саме особливо, що воно їх якби направить, їх або покаже їм те, що сама музика або рок, він не обов'язково повинен нести за собою алкоголь, наркотики і розпусту, що не обов'язково після концерту повинні ескаватором згрібати бутилки і бачки, що все-таки це все може бути гарно, цивілізовано, принести хороші якісь цінності, принципи. Тому ми очікуємо такого хорошого і правильного імпульсу для нашого міста. У Тернополі «Катлі» здадуть концерт 13 серпня на Театральній площі. Початок о 18-й. Крім американського гурту, в заході братимуть участь також інші гості. Зокрема, Нік Холл – засновник руху «Пульс» та український рок-гурт «I Found», фронтмен В'ячеслав Рибіков, учасник «Голос України» 2014. Глядачі зможуть долучитися до розіграшу цінних подарунків. Квитки на концерт гурту можна завантажити на офіційному сайті руху «Пульс в Україні» безкоштовно.